Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Чоловікові, якого травмував тепловоз біля Тернополя, зараз роблять операцію в обласній університетській лікарні. У нього відкрита черепно-мозкова травма, повідомив головний лікар університетської лікарні Василь Бліхар. Аварія трапилася опівдні на перегоні Березовиця-Тернопіль, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, тепловоз рухався з Березовиці до станції Тернопіль з 11 вагонами зі зерном вантажністю 970 тонн. Машиніст помітив, що на колії лежить людина, але зупинитися не встиг. Як розповів Сергій Крета, травмований чоловік 1994 року народження. Він спав біля колії в стані алкогольного сп'яніння. Поліцейські проводять розслідування за статтею 276 Кримінального кодексу України – порушення правил експлуатації залізничного транспорту. Комісія Підволочиської об'єднаної територіальної громади сьогодні виїжджала до села Клебанівка. Члени комісії фотографували обійстя, городи та замулені сільські дороги. Це робили для того, щоб підрахувати збитки, завдані негодою. Про це новинам розповів член комісії, заступник голови Підволочиської громади Степан Мельничук. Що люди не зверталися, а те, що там городи затопили, був в долинці – ну, то важко зараз сказати, щоб якусь надавалась матеріальна допомога, бо, кажу, заяв ще від людей не поступало. Поступлять заяви, тоді буде вже на виконкомі чи на сесії розглядатися, зокрема, кожна заява. Хоча в нас там стаття є, що надає матеріальні допомоги соціального характеру. Якщо будуть звернення людей, безумовно, будемо. Тим більше, що там вже не перший раз підтоплення в цих селах відбувалося, то деяким господарствам вже надавалась матеріальна допомога. Питання стоїть, чи от грейдера послати дороги трохи розчистити, там що замулило, чи трактора такого погрузчика, але там сьогодні ще заскоро буквально місцями стежили дорожню мережу. В першу чергу, що під'їзди були, проїзди були до певних там житлових будинків. Староста села Петро Кульпак розповів, цьогоріч Клебанівку підтоплювало 9 разів, Шевченкова – 5. Сімом жителям Клебанівки, які написали заяви до селищної ради, виплатили одноразову допомогу 500 гривень. Їхні обійстя підтопило під час дощів у травні. Кошти виділили з бюджету Підволочиської об'єднаної громади. Нагадаю, востаннє в Клебанівці підтоплення сталося 8 червня. Ось кадри цієї негоди. Потік води підтопив 7 домогосподарств, городи та поля, розповів Петро Кульпак. Через дощі на Тернопільщині 4-5 червня підтопило 24 будівлі в Бучацькому, Монастириському та Заліщицькому районах. У селах Красіїв та Гранітне Монастириського району через повінь затопило 16 господарських будівель та майже 22 гектари приватних угідь. Рятувальники з будівель у селі Красіїв відкачали 120 кубічних метрів води, в Гранітному – 450, повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. В селі Соколів Бучацького району підтопило 8 житлових будівель. Рятувальники відкачали з підвалів 35 кубічних метрів води. У Тернополі безпечно купатися в Тернопільському ставі на Дальньому пляжі та Циганці, а також у відкритому басейні в парку Топільче. Про це сьогодні повідомила спеціаліст Держпродспоживслужби області Ольга Лучка. Працівники цієї служби досліджували взірці води в цих місцях. Вода, за словами Ольги Лучки, відповідає санітарно-гігієнічним вимогам. Ми досліджуємо такі дані, як лактозопозитивні кишкові бактерії і загальномікробне число, тобто які є прямими показниками, чи є в нас фекальне забруднення, чи якесь інше є забруднення в ставі. Згідно цих показників, в нас відповідності в цьому місяці не було. Згідно санітарно-хімічних показників, то були досліджувалися. Це були органолептичні випробування, це були паразитологічні випробування, фізико-хімічні випробування. Згідно цих показників, невідповідності нас не було виявлено. За словами Ольги Лучки, перевіряють воду в Тернополі раз на рік перед початком купального сезону. Цього року проби води брали 4 червня, зразки відібрали з відкритого басейну в парку Топільче, Тернопільського ставу, на Дальньому пляжі та Циганці. Саме в цих місцях купання дозволено. Thank you.
Вода з каналізаційної труби в Чорткові витікає в річку, бо під час побудови каналізаційної системи зробили помилку, з'єднали дощову та побутову каналізацію, повідомив начальник Чортківського водоканалу Віктор Гордієнко. За його словами, нечистоти течуть в річку тільки під час сильної зливи. Вирішити цю проблему поки що не можуть. Для цього потрібно перепланувати систему каналізації міста. Плану та грошей на це зараз немає. Каже, жителі Чорткова повідомляли про засмічення з цієї каналізації лише раз. Тоді труба була забита, її прочистили. Після негоди на початку червня звернень не було. Це трапляється вкрай рідко. Це, наскільки я знаю, це десь другий чи третій випадок. Пов'язано це з тим, що коли йдуть дощі, падає великий дощ, вся линева каналізація зведена в побутову. Це ще зроблено давним-давно. Це помилка, яку колись зробили. І тому труба не справляється, оскільки діаметр її не дозволяє пропустити через себе таку кількість води. Тому там такий от виходить витік води. Це біда, ми як ту каналізацію розділити, але це дуже важко і дуже дорого. Так виглядає каналізаційна труба в Чорткові після грози. Цю світлину у соцмережі Facebook опублікувала Лілія Мельник 6 червня. Про ситуацію з каналізаційною трубою на вулиці Степана Бандери, 1 в Чорткові новинам повідомив у п'ятницю, 7 червня, житель Чорткова Іван Лещишин. За його словами, витік стався після зливи. Через фекалії та сміття, що витекли з труби, на його подвір'ї сморід. Нагородили переможців чемпіонату України з вітрильного спорту, який відбувся в Тернополі. Участь у ньому взяли 24 спортсмени з Тернопільської, Дніпропетровської, Донецької, Кіровоградської, Миколаївської областей та з Білорусі. Змагалися хлопці та дівчата в класах RSX та Техно-293. Про переможців у сюжеті. 12:30 ми знаходимося на водноспортивній базі Тернопільського ставу. У ці хвилини розпочинається нагородження призерів чемпіонату України з вітрильного спорту. Іван Колодницький здобув перемогу у класі «Бігтехно-293». Під час змагань за два дні взяв участь у 7 гонках. Вітрильним спортом займається 4 роки. Я саме на цій дорці виграв чемпіонат України по віндсерфінгу. Коли всі приїхали в Тернопіль і підготувалися до змагань, всіх були нові вітрила, а в мене не одне з нових вітрил. І я взагалі не сподівався на такі результати, але так показало, що я виграв. Мій тато, ще коли був юнаком, теж займався цим спортом. Тато сказав про тренера, це його друг. Я пішов і так мені сподобалось, що до сих пір ходжу. У класі RSX серед дівчат перемогу здобула Анастасія Валькевич із Миколаєва. Вітрильним спортом дівчина займається 13 років. Я перемогла у класі RSX. Це дорослі спортсмени. Це олімпійський вид програми. 10 років їжджу на змагання. Було 7 місце на перших юнацьких олімпійських іграх. Друге на чемпіонаті світу до 21 року. Перше у класі рейсборд на чемпіонаті світу. Це було у 2013 і 2014 роках. У класі RSX серед чоловіків першим став Олександр Гончаренко із Миколаєва. Він 10 років займається вітрильним спортом. Погода нам не сприяла. Вітру не було. Умови змагань важкі, оскільки став маленький. Але для мене це не перша перемога. В Європі я був другим, на чемпіонаті світу зайняв 4-те місце. Це Анжеліка Грикава із міста Світловодськ Кіровоградської області. Отримує нагороду за перше місце у класі «Бігтехно» серед дівчат. Це друга її перемога у чемпіонаті України з вітрильного спорту. Першу здобула минулої осені. Ось це моя вітрильна дошка. Ми її везли сюди 800 кілометрів для того, щоб перемогти. І нам це вдалося. Підштовхнув мене до цього спорту мій батько. Тому що він в своєму дитинстві теж цим займався. Він сказав, давай спробуємо цей спорт. Це батько Анжеліки Гаркавої Володимир. Займаємося ми в місті Світловодськ. Вона в нас одна займається на всю Кіровоградську область, на жаль. Ну нічого, ми стараємося, ми пробуємо. Тобто от порядку номер 1-4, 1-2-4. Найзапеклішою боротьбою була, звичайно, боротьба серед дорослих хлопців. Це в олімпійській програмі RSX. Там
практично до останньої гонки не було відомо переможця, і друге за друге, третє місце точилась боротьба. Але найсильнішим виявився Олександр Гончаренко з Миколаєва. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини. Ці змагання, каже Олексій Нижегородов, проводять з 1991 року. Минулого року тернополянин Олексій Тугарєв переміг у класі RSX. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19:00.